свіже повітря, від якого аж запаморочується в голові, гучна музика, колоритно одягнені люди, надзвичайний аромат від щойно приготованих страв. І це все в одному місті – мальовничому селі Колочава, де знову стартував традиційний гастрономічний фестиваль «Ріплянки». Ми це дійство також пропустити не змогли. Не змогла не побувати на ньому й ця чудова компанія. Кажуть, про фестиваль чули вже давно, та приїхати вийшло лише цього року. Ми приїхали з міста Хуст і, живучи досить довгий період тут, ми ні разу не були ні в Колочаві, ні в інших містах, тому вирішили колективом зібратися разом з дітьми, приїхати просто подивитися, бо Закарпаття того варте. Приїхали з екскурсією, з роботи, ми дуже задоволені, дійсно дуже прекрасна природа, хоча живемо саме в такому прекрасному місці, як Закарпаття. Раді приїхати, хотілося б чим частіше приїжджати. Попри невимушену атмосферу, повноцінно розслабитися гостям не вдається. Кажуть, заважає думка про головну страву свята – ріплянку. Хоча її смак відомий не кожному. Поки що не дочекалися, ми повара охмуряли, але поки що лише хліба і шкварку. А потім подивимося. Ріплянка – традиційна страва жителів Колочави. Її готують по декілька разів на тиждень у кожній сім'ї. Для тих, хто не знає, це розварена картопля, яку селі називають ріпа, разом із кукурудзяною мукою. Готують її у чавунній каструлі на повільному вогні. Ну а головним інгредієнтом учасники фестивалю називають любов, яку варто додати до страви, щоб вона вийшла по-справжньому смачною. Це треба любити, знаєте, кожну справу треба любити, так само, як чоловік кохає жінку, так це треба любити. Якщо людина з любов'ю ставиться до любої роботи, воно завжди не виходить. Знаєте, серце, кожен повар вкладає свою душу в їжу, воно це і смачно виходить. Це як кожен повар. Якщо так просто робити, як опустивши руки, завжди ніяка справа не виходить. Якщо людина щиро від серця це робить, вони завжди виходить. З любов'ю до справи підходять й організатори фестивалю. Можливо, тому, за їх словами, гастрономічне колочавське свято з року в рік набуває все більшої популярності. Сьогодні фестиваль набуває все більше і більшого розмаху. Фестиваль міняється, як кажуть, у ліпшу сторону. Ріплянку хочуть покуштувати багато гостей. Колочава багато туристами, тому що до нас приїжджають з усієї країни, з Чехії, з ближнього зарубіжжя, з Польщі, багато туристів. Я думаю, що ми спробуємо деяким нашим туристам зробити, показати відмінність ріплянки, баноша, від простої топтанки, щоб люди розуміли різницю, тому що в сусідніх селах навіть це не відчувають. Ось. Ну і, власне кажучи, ми приготували таку особливу програму. На 5-му ювілейному фестивалі гостей розважали піснями, колоритним гумором, різноманітними розіграшами. Родзинкою свята стала імпровізована приймальня Геннадія Москаля. Голова Закарпатської ОДА, завітавши на дійство, одразу відправився туди. Голови адміністрації, всі підходьте сюди на прийом до Геннадія Геннадійовича. Хто перший на прийом до Москаля? Так, Геннадій, займайте почесне місце. Ще однією особливістю цьогорічного фестивалю є його продовження. Вперше він буде тривати цілих 2 дні. Пов'язано це з банальною, але при цьому досить вагомою причиною. Всім відомо, що закарпатці – працелюбні люди і в суботу звикли не відпочивати, а працювати в полі. Тому цього дня тут більше туристів. А в неділю можна і відпочити, і саме на фестивалі колочавці зможуть це зробити. Це не один день підготовки. Я думаю, що кожного року є невеличкі такі моменти, зміни щодо покращення однозначно. Я думаю, що в цьому випадку, якщо турист не може розглядіти, то наші люди, котрі ходять кожного року на фестивалі, вони можуть це побачити. На жаль, багато областей не можуть похизуватись таким успіхом. Це дійсно успішний проект і саме головне – за власні кошти. Також посадовець розповів, народився на Гуцульщині, тож процес приготування ріплянки йому відомий з дитинства. Свої кулінарні здібності вирішив продемонструвати й на фестивалі. Картопля верховинська, ріжеться, чиститься, ріжеться. Пюре і готується поки до пюрешки. О, дивіться! О, порція ріплянки дісталась і нашій знімальній групі. Знаєте, це просто надзвичайно смачно. Якщо ви раніше не пробували, обов'язково варто приїхати на фестиваль.